Вітаю вас, ефірі ток-шоу «Акценти». Устами одного з своїх персонажів, професора Моріарті, Артур Конан Дойль висловив таку думку. Глибоко в нашій свідомості живе невгамовна жага конфлікту. Ви воюєте не так зі мною, скільки з людською природою. Тож конфлікт, як говорять психологи, це цілком природне явище. Це властивість людини, як і будь-якої живої істоти. Властивість людських відносин. Саме про конфлікти, яких ми боїмося, адже вони здатні руйнувати. Про найдавніші засоби управління ними переговори – та ще про інші соціальні стосунки ми говоритимо з нашими гостями. А це Ігор Дубровський, представник коаліції «Українська миротворча школа», кандидат соціологічних наук, експерт з питань соціального діалогу, засновник школи, засновник програми «Школа соціальних посередників». Ігор, вітаю. Та Ігор Кінчук, координатор в Полтаві громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». Вітаю, Ігор. Тож, почнемо з того, що, Ігор Дубровський, ви представляєте Українську миротворчу школу, так? Розкажіть, будь ласка, яка її місія? Ну, по-перше, Українська миротворча школа – це коаліція громадських організацій, яка виникла близько 4 років тому на тлі конфліктів, пов'язаних з військовими діями, з кризою і так далі. Тоді відчувалася нагальна потреба трансформувати конфлікти, тобто управляти конфліктами в конструктивних цілях. Це головне завдання Української миротворчої школи і по сьогодні також – трансформація конфліктів. Чимало скільки людей в цій задіяно в цій миротворчій школі? І це з усіх регіонів України? Майже в миротворчій школі, в цій коаліції задіяні люди з усієї України. Це близько 400 людей, випускників різних шкіл. Так? Ну, сама назва каже, там є школи миротворчої журналістики, школи соціальних посередників і так далі, декілька шкіл. І є багато так званих афілійованих членів, які не проходили вишкіл, але долучаються до діяльності Української миротворчої школи зараз. Тобто я можу сказати, що ми не підраховували, але ну, близько 600 людей, 600 які працюють в діяльності миротворчої школи. От давайте поговоримо про цю школу, що ви згадали, соціальних посередників. Зараз триває, як я розумію, набір до цієї школи. Розкажіть, будь ласка, коли виникла ідея, і знаю, що вона пройшла, ця ідея, непростий шлях. Такі, ну, ідея не нова. Да, ідея не нова. Ну, по-перше, ідея посередництва як явище не нова. Не нова в світі, її вже тисячі, мабуть, років, так можна сказати? Да, різні форми посередництва. Ну, я зараз не можу вам перерахувати, скільки навіть латинських назв посередників є. Саме соціальне посередництво виникло як ідея і потім як технологія, діючи в 70-80 роки в межах соціальної роботи в Європі та Америці. Завданням соціальних посередників було і є по сей день організація просторів спільних, де люди можуть допомогти один одному, але де є актори, які допомагають нужденним і так далі. В Україні ця ідея придбала дещо інший окрас, акцент і так далі. І вона почала розвиватися у середині 90-х років, коли змінювалося ставлення до управління конфліктами в межах соціального партнерства, створення законів про соціальний діалог, який був, до речі, тільки наприкінці 2010 року прийнятий. Змін відносин між конфліктуючими сторонами. І тоді виникла ідея соціального посередника як організатора з управління конфліктами. Але навіть у 2010 році була опублікована програма, стаття професора Рущенка, доктора соціології моя, в бюлетені Національної служби посередництва і примирення, але ніяких позитивних рушень не було. Вона звалась «Соціальний посередник щодо професіоналізації соціального діалогу». Вас не зрозуміли? Не те, що не зрозуміло, не було такої потреби з управління, з фахового управління конфліктами. Ну, вона була завжди, але на той час чиновницький корпус ще, ну, скажімо так, не дозволяв. Не був готовий до цього взагалі, не доріс, так можна сказати, так? Але війна показала, що це є війна і конфлікти, які пов'язані з кризами, показали, що потрібно цим управляти.
І ця діяльність почала розвиватися активно тільки в межах Української миротворчої школи, починаючи з кінця 2014 року, а в вересні 2015 року була проведена оголошена набір на першу школу соціальних посередників. Допомогло нещастя, можна так сказати. Так, так, було б, як кажуть, да, не було б щастя, до нещастя допомогло. Так, цю ідею підтримала британська амбасада. Так. Чому саме британська амбасада? Ну, мені важко казати за британську амбасаду взагалі, але можна порівняти, який у них був історичний розвиток, як до них підходить, у них підходить, мабуть, до цієї проблеми. Британці дуже ретельно ставляться до ставили завжди до управління конфліктами і до роботи в регіонах, які мають бути і чи можуть бути потенційно розхитуємо. Я не хотів би за весь дипломатичний корпус в Україні казати, але ми бачили, що на той час, на 2014 рік, британська амбасада показала дійсно адекватне ставлення до того, що відбувається в Україні, і необхідності підтримати ініціативи не військові, не волонтерські, а такі програмні предметні ініціативи з управління конфліктами. І проєкт, який був пов'язаний з трансформацією конфліктів, Українська миротворча школа, був підтриманий і мав розвиток, і розвиваємо по сей день. Ір, діятиме школа в Харкові, чи, можливо, минулих років в Харкові, так вона діяла, а зараз розшириться географія? Географія широка, в Харкові є просто базовий тренінговий центр. Да. Да. Але наші слухачі, випускники, партнери знаходяться по всій Україні, але переважно це, звісно, Донецька, Луганська область і південь України. Регіон проживання важливий теж. Важливий, да. Це регіони, де відчувається можливість маніпуляцій свідомістю. Да. Це субрегіон Приазов'я, це Одеська область, це Херсонська область, особливо при кордоні з Кримом райони і так далі. Але це не означає, що немає подібних проблем в інших регіонах України. І ми набираємо людей в цьому році вже із інших регіонів України також. Залежить вік, стать, освіта чи ні? В нас немає яких жорстких критеріїв до відбору, тобто може стати учасником школи будь-хто. Я знаю, що минулого року 5 людей було на одне місце конкурс, так. Великий конкурс. Так. Як обираєте? В нас є власна система фільтрів. Ну, по-перше, ми маємо зрозуміти мотивацію людини. Рівень освіти також відіграє значну роль, але він не є базовим. Мотивація, минулий досвід. Якщо є минулий досвід у посередницькій діяльності будь-якої, хоча б людина і не називала це посередництвом, просто не знала, так? Для нас головне ще, що власне бачення власної участі в посередницькій діяльності, розуміння конфлікту, вмотивованість на цю діяльність і розуміння того, що це має бути фахово. І розуміння того, що це, як кажуть, неблагодарна робота і готовність до цього. Сьогодні ви в Полтаві, тож сподіваєтесь на активну участь в цій школі і полтавців, так? Так. Ігор, до вас. Ви як координатор в Полтаві громадської організації «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». Яка ваша участь ось в цьому проєкті, в цій програмі «Школа соціальних посередників»? Якщо брати сьогоднішній захід наш, який буде проводитись, презентація школи соціальних посередників, то я ініціював, власне, цей захід саме у Полтаві. Мало бути більше спікерів, на жаль. Це життя, як то кажуть. Так. Головне в чому? В Полтаві останнім часом дуже багато загострилося конфліктів. Багато конфліктів. Нам в Полтаві не вистачає таких от посередників. Звичайно. Не вистачає. Звичайно. У нас немає діалогу. Власне, всі конфлікти чому? Немає діалогу. Да? По арці. Я думаю, якби був діалог між забудовником і мешканцями, я думаю, що це не призвело б до кривавих подій. Да, тобто повинна бути час до тих подій була можливість провести нормальний діалог і домовитися. Тобто ви вважаєте, що в Полтаві немає таких людей, які от можуть провести такий діалог, посередників немає, які б
звели цей конфлікт до нуля і... Ну, не то, що не до нуля, проблем, але ж, вийти як з... Як то вийти з конфліктної ситуації, да? Так, так. Mm-hmm. Вони нам дуже потрібні. Тим більше, що я не думаю, що ці конфлікти будуть, вони будуть тільки збільшуватися в найближчий час. На жаль, я бачу, що так. Скоріше за все. Ігоре, тренери школи, це, я знаю, спеціалісти були Україна, Польща, Ізраїль, США. Цього року так само буде? Так само, так. Що вони, от, чим от цікаві для українців, Ізраїль, там, от, що вони, я знаю, що у них зовсім інший підход, в Америці зовсім інший підход, так? Розумієте. Що вони будуть розповідати, да, чому навчати? Унікальність в тому, зараз цієї команди тренерів, в тому, що вони не дають розроблену модель, як, на жаль, часто відбувається, угу. Так? Вони націлені, адаптовані на ситуацію, яка тут відбувається. Ну, ізраїльтяни, конкретно тренер Михайло Кіптіс, він представник різних посередницьких ініціатив. Одна з них зветься «Діалог з ворогом», наприклад. Тобто навіть з ворогом ми маємо вести діалог. Угу. Тренери з Польщі – це фахівці, ну, наприклад, фахівці, і я можу сміливо сказати, це легенди польської солідарності. Наприклад, Збігнів Буєк, який бере участь в наших школах постійно, це людина, яка організовувала, звісно, круглі столи в Польщі. Тренери з Америки, специфіка в тому, що конкретно Андрій Кам'янчиков, який мав би бути тут, на жаль, немає його, він і американець, і росіянин. В нього є досвід і такий, і такий. Він народився в Америці, мати американка, і в нього вже близько 26 років участі в миротворчих акціях. Він представник глобальної мережі миротворчих глобальне організацій. Глобальне партнерство запобігання збройних конфліктів, так у нього так, організація так, називається? Так, він брав участь, гуманітарну участь майже у всіх конфліктах на пострадянському просторі, і це унікальний досвід, який адаптується до наших умов. Тобто це, ми спільно розробляємо цю модель соціального посередництва для України. Тож не дивно, що стільки людей бажають, 5 людей на одне місце бажають взяти участь в цій школі і навчитися з вирішенню соціальних конфліктів. Яка її програма, от, Ігоре, що вона передбачає? Ну, передбачає, цього року програма складається з трьох блоків, на відміну, у нас були дві школи двох блоків, дві сесії. Цього року перша сесія – це підвищення рівня конфліктологічної компетентності слухачів. Тобто люди мають зрозуміти, що конфлікт – це нормально, але потрібно в ньому жити і потрібно його вміти аналізувати. Другий блок – це організація навчання організації спільних просторів для ведення діалогів в будь-яких конфліктних ситуаціях. І третій – це вже спільна робота з тренерським корпусом, організація діалогів на місцях для трансформації конкретних конфліктів в конкретних локаціях. Це у вас називається польова практика, здається, да? Оце третій блок? Да, ну, ні, третій блок – польова практика міжсесійна, у нас два блоки польової практики. Ну, я знаю, я археолог, то у нас польова практика – це в полі копаємо кургани, а польова практика у вас – це що спілкування на місці з людьми, вирішення на місці якихось локальних конфліктів? Так. Ну, ми не використовуємо термін вирішення, врегулювання, управління конфліктів. Угу. Ми виконуємо таку роль, відіграємо роль граючих тренерів. Угу. Але ми цим займаємося спільно з нашими слухачами. Тобто, якщо ми якусь локацію, я свідомо називаю локацію, бо це дуже багато міст, містечок і так далі. Ми працюємо з конкретним конфліктом, але або з конкретною ситуацією, яка ще не усвідомлюється як конфлікт. І наше головне завдання – це створити можливість, коли люди вже безпосередньо зможуть домовлятися, знаходити спільне вирішення. Соціальний посередник, от я не можу сказати, це, мабуть, не спеціальність, от, ну, вона затребувана, оця, не професія, не спеціальність, не… Що, як ви це можете, ну, скажімо, окреслити? Так, да, це діяльність, яка затребувана. Вона ще діяльність не, ви, да, називаєте це, соціальний посередник? Бо, поки що. Вона ще не має статусу професії. Угу. Йде робота, це копітка робота, є робоча група, яка працює над тим, щоб це стало частиною неформальної освіти поки що.
Але вона, ну, сам конкурс, по-перше, свідчить про те, що це затребувано. І будь-яка посередницька діяльність сьогодні затребувана. Зараз така ж ситуація, наприклад, в медіації. Ми свідомо розводимо соціальне посередництво і медіація, бо це різні методи, різні сфери, але завдання – управління конфліктами. Тобто створюються нові професії, виникають нові інституції, головним завданням які є управління конфліктами. Щодо конфліктів, от в нашому суспільстві ще з радянських часів є такий існує стереотип – конфлікт – це погано. Тих, хто намагався відстоювати свої права, ми знаємо, згадаємо тих дисидентів, їх засуджували там і все. Європейці стверджують навпаки. Конфлікт – це безпечно, конфлікт – це можливість розвитку, можливість вирішити проблему. Тоді давайте от поговоримо, чи варто уходити, уникати конфлікту? Адже проблема з часом може не вирішитися, а лише набирати обертів. Ну, ви самі відповіли, не варто уходити від конфлікту, бо конфлікт – це нормально. І просто йдеться про те, що потрібно вміти входити в конфлікт, управляти ним, приймати спільне рішення. А це важко, це потребує певних зусиль, іноді вольових. Це потребує для багатьох, на жаль, зміни власних поведінкових якихось установок і так далі. Але це зараз відбувається становлення культури конфлікту, чого не бувало в нашому суспільстві. Ми ж жили в безконфліктному суспільстві раніше, так? І все ж було добре. А зараз люди... Не було добре. Ні, ну, радянське суспільство було без конфлікту. Без конфлікту. Без конфлікту. У нас начебто не було. Так. Ну, тільки між батьками та дітьми був конфлікт і все. Це ж було декларовано. І наслідки ми маємо сьогодні, бо люди не вміють і бояться цього конфлікту. Але ми є свідками того, що є нормальне, адекватне ставлення людей, коли вони просто наближаються до цієї теми і просто знають, що конфлікт – це нормально, що це навіть буває цікаво, вони змінюють свої установки на дію, змінюють, ну, я був свідком навіть життєвих стратегій і так далі. Особливо це стосується вимушених переселенців, в яких комплекс конфліктів зачіпає і так далі. Тобто не все так погано, ми оптимісти. Цей процес, який потребує часу, але цей процес вже запущений. Ви були свідками цікавого конфлікту? Конфлікти всі цікаві, розумієте? Ви вже пригадаєте щось цікаве. Я можу пригадувати декілька годин, розумієте? Я можу сказати щось... так, загально. Да. Найбільш цікавим є те, що багато людей вважають, що вони знаходяться в стані конфлікту, а цього немає. Тобто, да, це, як кажуть, є така теорема Томаса. Якщо ви вважаєте, що ситуація є такою, вона буде такою. Люди просто не знають, як спілкуватися один з одним, як комунікувати. І вважають це конфліктом. І, до речі, одне з завдань соціального посередництва і магістральне завдання Української миротворчої школи, як коаліції, це створення горизонтальних комунікацій між людьми. Це відбувається дуже цікаво, відкриття для багатьох людей, дорослих. Але це відбувається, це працює, це, ще раз повторюю, це потребує часу, може багато часу, але цей процес запущений. Давайте тепер, от, ну, я думаю, що для Полтави ми вже трохи почали говорити, та й, мабуть, і для інших міст, такий конфлікт між незаконними забудовниками, громадськими активістами і мерією. Ось Ігор Кінчук, один з громадських активістів, так? Ігор, от давайте ви розкажете, що це от у нас там біля кінотеатру Котляревського, так, зараз конфлікт не зменшує, тільки розгорається. І як можливо, теж Ігор Дубровський порадить його вирішити? От давайте, Ігор, ну, я думаю, коротко. Ми обов'язково будемо. Я не можу сказати, як він порадиться, ми дізнаємося. Ну, послухаємо. Він саме знає. Та він сідає, от коротко. Це от ми сьогодні дізнаємось на нашому заході, на презентації школи, тому що я навмисно
запросив різні сторони конфлікту на і міську владу, там і поліцію, мабуть, да? Так, представник поліції і забудовнику, і представники забудовників. Ну, чи вони прийдуть? Я дуже сподіваюся, але дай Бог. Я сподіваюся, ну в усякому разі на сьогодні на ранок підтвердили, що прийдуть. От проблема, так, Ігоря, будинок дворянського зібрання. Це понад 100 років в цьому будинку історична будівля, яка була занесена до переліку національного значення. Пам'ятка архітектури, національного значення. Зараз її перевели, як то не дивним чином, до пам'ятки архітектури місцевого значення. Там її вже обліпили, я не знаю чим. І шаурми, там і кафе, і кафе, і кафе. І зараз опять та незаконна забудова, там і підвальне приміщення. Начебто це повинні бути якісь тимчасові так споруди. Чи взагалі їх не повинна там бути, а зараз вже будують там не тимчасові, а це ж ви знаєте, як називається підвал, перший, другий поверх, так, Ігор? Ну, да. Ви там постійний учасник цього майже постійний да. цього конфлікту. Ну, от знову таки, насправді головна проблема в тому, що ті ж забудовники, вони дуже важко йдуть на діалог. Угу. Я думаю, що якби вони більше говорили з громадськістю, на круглі столи їх запрошували, вони не прийшли. Да? От якось потрібно достукатись, щоб вони почали говорити. Вони почули, я більше ніж переконаний. По-перше, потрібно змінити ментальність цих людей в тому, що вони чомусь вважають, ну, на мою думку, мені так здається, що вони вважають, що якщо вони йдуть на діалог, це вони проявляють слабкість. Mm-hmm. Насправді, навпаки. Якщо вони підуть на діалог, це навпаки, вони проявлять силу, а не слабкість. Uh-huh. І мені здається, що якщо все-таки затягнути в діалог, то ніхто ж не каже, дивіться, ніхто ж не каже, що чомусь деякі слухи такі ходять, це, мов, там хочуть у них їх звідти вибити з цього приміщення. Та упаси Бог. Хай займаються бізнесом, це нормально, ну, в кінці кінців, звідки у нас податки візьмуться, так, якщо не буде бізнесу. Але повинна бути спільна, якби, межа. Да, понятно, що не повинно бути такої реклами, не повинна знищуватись пам'ятка архітектури. Ну, це вже тоді владу треба запрошувати, так, з владою говорити. Ну, насправді, не обов'язково влада, навіть. Ну, насправді, я вважаю, що... Ви думаєте, що громадські активісти і забудовник можуть вирішити? Ну, теоретично можуть. Можуть. Якщо людям показати, що це не, ну, щоб вони зрозуміли, що це не, вони чомусь, ну, я, наприклад, особисто один раз спілкувався, людина вважає, що нам, ну, там, багатьом з тих, хто там виступає проти, що нам платять, ну, це смішно, так? Я довго намагався довести, що це ні, ну, а він не вірить. Він просто не вірить, він не розуміє, що може хтось виступати за ідею безкоштовно. Розумієте? І от подібні діалоги, коли він зрозуміє, що це дійсно люди за ідею, а не за гроші, що це не загроза його бізнесу як таковому, що це не наїзд конкурентів, дай Боже, а що це дійсно... В цих переговорах ви знайшли сьогодні спільну мову, будемо сподіватися. Ну, дай Боже, так. Ну, все для того робимо. Ще, Ігоре, ось які ще місцеві проблеми у нас є? Там контроль громадськості, можливо, за використанням місцевих бюджетів, куди йдуть ці кошти? Чи які ще у нас конфлікти? Дороги, можливо, з поліцією, знаю, конфліктує. З поліцією громадськість, так? Конфлікти вже, які щодо використання публічних коштів. Це назріваючий конфлікт, тому що, знову таки, ми бачимо вулиця Європейська, скільки там, 50 з лишнім мільйонів, да, чи 60 з лишнім мільйонів ремонт. На деяких зупинках вже асфальт пішов. Люди добрі від влади, зрозумійте, це вже є конфлікт. Зароджується конфлікт. Да, він поки що, скажімо так, в пресі, у Фейсбуці, в тихій стадії, але платникам податків не все одно, що їхні кошти таким чином використовуються з такою низькою ефективністю. І рано чи пізно це може, якщо не йти на діалог, якщо не виправляти цю ситуацію, це може вирости в дуже серйозний конфлікт, в тому числі гарячий. Я цього боюся, наприклад. Ігорю, ви
Погоджуєтесь? Я погоджуюсь цілком, і, на жаль, ситуація в Полтаві, там, в Полтавській області, вона не є унікальною якоюсь. Це відбувається з різним ступенем гостроти майже по всій країні. Ваша рідна у Харкові теж, так? Да? Теж, так. Да. Є деяка специфіка в різних містах, але це спільна проблема. І спільна проблема, я вже казав, у цих комунікацій, небажання, а, скоріше все, остраху йти на діалог. Так. От головне завдання на сьогодні в різних містах країни – це звести різних людей в от системі комунікації. Далі, якщо це не злодії, якщо це не хворі люди, люди вже зможуть домовитись. Ми виходимо з того, що люди переважно нормальні, але є проблеми комунікації. Я просто хочу навести приклад. Я знаю, як мінімум, одне місто в Полтаві, в якій чудово поєднуються новобудови з історичним центром. Кам'янець-Подільський. Я більше того скажу. Там в історичному центрі дозволяють забудову. Яким чином? Досліджують, яким був колись будинок. Колись, так, от таким ти його можеш таким побудувати, таким його будують, продають це житло, заробляють на цьому нормальні гроші. І це можливо. І будувати, і заробляти, і при цьому зберігати дуже надбання. Дуже гарне місце. І головне, це відбувається в діалозі з громадою. Тобто громада дослухається до думки громади. Не просто дослухається, це спільний проєкт. Так. Громади та влади. От ще такі є слова, як конфліктогени, так? Наскільки вони небезпечні, розкажіть, і що це таке людям? Ну, розумієте, кожен конфліктолог має своє уявлення про це. Психологи, наприклад, вони... Жести, міміка, слова, які викликають конфлікт, і так далі. Образи якісь, так? Да, тобто іноді використовують терміни такі тригери, да, які запускають конфлікт. Тобто будь-яке явище, яке викликає конфлікт або створює напружену ситуацію. Ще раз, найбільше розроблено поняття конфліктогенів в межах психології. Це йдеться про вербальний конфлікт, про слова, які викликають конфлікт. Але в нашому житті це поширене явище. Серйозний спектр. Щодо, давайте ще поговоримо про соцмережі. Теж там бачимо конфліктогенів повна будь-які фейки, да, які вкидують. Наскільки небезпечно взагалі користуватися от соцмережами? Ігоря, ви як експерт з питань соціального діалогу, да, от, особливо, ну, давайте почнемо російськими, наскільки небезпечно зараз користуватися? Ну, вже доведено, що небезпечно, бо це просто зброя, скажімо так. Да, це зброя, яка спрямована, і я не знаю, які мають бути аргументи для людей, які цього ще не бачать. Стосовно соцмереж як таких, розумієте, ми, ну, наприклад, ми в своїй практиці використовуємо термін соцмережі, не обмежуючись тільки мережею інтернет і різними інструментами. Соціальна мережа – це люди, перш за все, і інструменти комунікації, інтернет-комунікація також між ними. Це наша робота, і це, до речі, первісне значення соціальних мереж. Якщо йдеться про ті ж самі соцмережі, ну, в звісному понятті, як всі зараз всі використовують, давайте дивитися, як ми ставимося до моря, да? Це небезпека або дорога? Або ми використовуємо її як засіб комунікації, або ми його боїмось, не вміємо. Соцмережами потрібно вміти користуватися. І там має бути, і потрібно цьому вчитися, як практика свідчить. І там має створюватись певна культура, що на зарі розвитку соцмереж були такі спроби, да? Обмеження якісь. Неприпустимість взаємних образ і так далі. Зараз ці обмеження зняті, але потрібно до цього повертатись, бо має створюватись культура спілкування в соцмережі. Це культура безпеки. Тут є ще сторона, ну, чому не можна там російськими, тому що це трошки інше. Там потрібно ще дивитися з точки зору інформаційної безпеки. На жаль, багато хто не розуміє, що саме цікавить спецслужби. Багато хто вважає, що це там
їх особиста переписка там цікавить. Каже, та я там нічого такого не пишу, нехай читають. Ні. Цікавлять зв'язки. Твої зв'язки з іншими зв'язки людьми. З іншими людьми. І цікавить визначити людей, які є вузлами. Є люди, от, в яких, може, і не так багато друзів, да? Але вони зв'язані як комунікатори з різними групами і пов'язують їх через себе. І коли вибиваєш соціальної мережі, це не важливо, вони ж в житті спілкуються з цими групами, комунікують. Так. І коли вибиваєш цей вузол, ліквідується зв'язок між групами. І це набагато, це дуже корисно ворогові. Ми от в рамках школи намагаємося встановити ці горизонтальні зв'язки, а вони намагаються навпаки їх вибити, ці горизонтальні зв'язки. Останнє, Ігоре, от я прочитав ваш такий вислів. Те, що відбувається останніми роками в Україні, багато в чому результат низького рівня культури конфлікту. Інакше кажучи, невміння жити у конфлікті стало причиною, однією з причин того, що Україну розхитували і досі розхитують. Це то, про що йдеться, і ми говоримо вже майже півгодини. Різкий рівень культури. Це не йдеться конфлікт. Про різкий рівень загальної культури, це частина загальної культури. Культура конфлікту, розуміння того, що це таке, і вміння в ньому жити, відсутність остраху конфлікту. Певні навички спілкування. Так, час вже вичерпався наш, буквально вам по 30 секунд, щоб ви побажали полтавцям. Я полтавцям, як і всім українцям, побажав би навчитися жити в конфлікті і управляти. Нам конче необхідно розпочати діалоги на всіх рівнях, ті діалоги, яких зараз немає. І я дуже хочу, щоб сторони зрозуміли, ті, які ще не розуміють, що діалог – це не є слабина, приниження, це навпаки є з їхньої сторони, це прояв сили і власне. Будемо шукати діалогу. Я дякую за те, що завітали в студію, дякую за надзвичайно цікаву і, сподіваюся, корисну для наших глядачів розмову. Успіхів вам у вашій роботі і щоб ваші випускники вже продовжили цю потрібну зараз дуже тему. Я дякую вам за те, що завітали ще раз, шановні телеглядачі. Дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.